Привіт, мене звати Сергій. Я чоловік авторки подкасту «Щоденник вагітної подруги». Привіт, мене звуть Еліна і це я. В цьому епізоді не буде монологу про вагітність, тут буде діалог чоловіка та дружини. Поговоримо про досвід вагітності зі сторони чоловіка. І дружини теж. Як ми переживали наші події, як ми дізнались про вагітність, як були перші дні. І як ми проживали цей досвід разом. Страшно було. І я перетворювалась в ниючий, ходячий, болючий комок. Ти іди воно там на стульчик або на диванчик, пересядь, відпочинь, і я це займуся. Чоловіки, зробіть таке, і ваша жінка буде вам вдячна. Я стараюсь. No haters, please. Please. Хочу сказати дякую за можливість розпочати цей подкаст, тому що для мене це вперше, і буде дуже цікаві такі теми, ми будемо тут обговорювати. Будемо рухатись від початку вагітності до самих пологів і обговорювати, що там було, що складного і неочікуваного сталося, як чоловік це вивез і які поради він би міг дати майбутнім татусям. Ну що, давай починати. Ти взагалі пам'ятаєш той день, той момент, коли ти дізнався, що ми скоро станемо батьками? Перед Новим роком, 2022, за 2 дні ти мені повідомила в такому маленькій коробочці, і всередині був тест. Для мене це було неочікувано, але і очікувано з іншої сторони. Адже ми після весілля з тобою про це дуже довго розмовляли, ми хотіли цього, дещо робили для цього. Було дуже приємно. Різний спектр емоцій в цей момент накриває чоловіка, адже дуже багато питань одразу в голові виникає. Типу, чи будеш ти гідним батьком, чи ви в цілому будете як пара гарними батьками, гарним прикладом, не натворите багато дитячих травм для свого сина або доньки. Де ви будете жити, де навчання, я пам'ятаю, окрема тема, оскільки ми з тобою буквально через день або в той же день ми почали гуглити дитячі садочки. Типу, купа питань, чи було не вирішено, але чомусь. Ми не знали, що трошки ранувато все ж таки. Ми, якщо що, досі вже 3 місяці, як він з'явився, це питання у нас не актуалізувалося ніяк. Але тоді чомусь ми вирішили це подивитися. Одне, що корисно ми зробили, це дійсно ми подивилися клініки, пологові будинки. І тоді ж буквально там через декілька днів ми обрали, продзвонилися, з'їздили, і нам сподобалась лелека. Це був крутий день, коли я дізнався. Слухай, а окрім того, що одразу почало з'являтися багато думок, багато планування, багато навіть сумнівів, чи з'явилось щось таке в житті сумісному, от прям що фізично якось впливало на те, що у вас змінилось в повсякденному житті? Так, твій живот. Він займав певне місце в нашому ліжку. Але фізично, що ти маєш на увазі? Ну, ці всякі приколи, типу, принеси мені помідори в 3 часа ночі, щось таке було? А вже ж було. Але чомусь для мене це не було такою несподіванкою. Я розумів, що такі зміни можуть відбутися з моєю вагітною дружиною. Я розумів, що в кінці вагітності, скажімо так, тебе чекає найскладніше. І тому мої зусилля, які треба от прямо зараз протягом цих 9 місяців зробити, докласти, я вважав, це не проблема. Це взагалі дрібничка, яку я можу зробити, аби дружині було більш комфортно проходити цей період. Всім рекомендую так робити. Тоді вагітні дружини стають чарівними вагітними дружинами. Блін, ти навіть трохи скромничаєш. Дуже приємно це слухати і згадувати, як все насправді так і відбувалося. Стосовно твоїх думок і відчуття себе майбутнім татом, усвідомлення цієї ситуації, що скоро з'явиться дитина, чи це якось зростало від першого до останнього місяця вагітності? Чи змінювалось щось всередині? Перший навіть триместр, я хочу сказати, не було якихось змін таких, величезних. Але мені здається, коли ми провели гендер-паті, дізналися стать, коли стало відомо, що це саме син у нас буде, ось тоді трохи світ перевернувся, тому що все ж таки для батька виховання сина – це дуже така важлива роль, важлива задача.
І не хочеться тут облажатися. Все далі і далі після нашої гендер-паті, коли стало відомо, хто у нас буде, все тисло і тисло, тому що от скоро він з'явиться, і він буде тут. І що ти будеш з ним робити? Я чомусь думав, що вже з перших днів треба вже проводити йому якісь лекції по вихованню, як стати чоловіком, як там за себе стоять і так далі. Але ні, не це важливо в перші дні, дійсно. Просто такі думки, які, мабуть, в кожного виникають, хто чекає саме на сина. Яке питання було, до речі? Як змінювались твої думки від першого до останнього тижня вагітності? Переломний момент дійсно був в гендер-паті, а далі вже думки з'являлися про те, як у нас побут буде влаштований, тобто де він буде знаходитися, як ми будемо співіснувати разом з роботами нашими. От ці думки якраз в період найближче до того, як він народився, вони починали з'являтися. І ще перші 2 тижні вересня ми з тобою провели в такому очікуванні, тому що вже ніби 5 числа мало все відбутися, а воно не відбувається, ще 10 днів ми з тобою чекали. Є вже такий чемоданний настрій, ми сидимо, чекаємо коли. Просто ти очікуєш і вже хочеш нарешті перевірити, чи правильно ми підготувалися, чи все ми там покрили всі потреби. Маленький спойлер – ні. Багато чого ми міняли після того, як з'явився він. Тому що не можна до всього підготуватися. Цікаву тему ти затронув про підготовку до появи малюка. Так, цьому присвячений весь минулий випуск цього подкасту, але саме як майбутній тато, уяви, що ти повернувся в часі назад, які поради ти б собі дав? Що пішло не так після появи малюка? До чого ти був не готовий? І до чого реально треба готуватись майбутнім татусям? Якщо згадати той період, як ми готувалися, то майже всі речі, які в нас з'явилися в домі нові, я маю на увазі там пеленальний столик, ванночка, шафа з секціями для різних речей, самі ж ці речі, ти була за це відповідальна. З моєї сторони було тільки підтримувати тебе. Щоб ти не дивилася, дійсно уявляти, як це буде і чи дійсно це може бути корисним. Адже є таке поняття, як вагітний мозок, і дружини вагітні можуть не завжди обирати щось, що дійсно треба. І чоловіки можуть в цей період взяти на себе таку роль, як фільтр цих всіх потреб і цих всіх покупочок. З того, що ми підготувалися, у нас з'явилось ліжечко для малюка. Це супер покупка, але в майбутньому, можливо, треба було виміряти висоту до ліжка, щоб вони були більш на одному рівні, бо це дійсно зручніше. Різні оці полочки для сортування речей – це пушка, столик пеленальний пушка, відро для памперсів теж супер. Єдине, що, знову ж таки, стосовно відра, треба було взяти більше цих пакетів, які йшли в комплекті. Я тоді не дожав цю думку. Еліна сказала 3 штуки, я хотів штук 5-10, вона сказала 3. Ми взяли 3. Тут, фільтр не спрацював. Різні памперси, там, пеленальні одноразові ці плюшки. Їх теж тут по розміру треба дивитися, щоб воно підходило під ваш пеленальний столик. Адже ми спочатку взяли те, що треба, а потім замовили вже 2 великі пачки в 2 рази більше. І ми просто зараз розрізаємо їх. Подумав би більше про відпустку. Це дійсно те, що я, можливо, наступний раз змінив би. Адже ми взяли фіксовану, тобто ми домовилися, що там з вересня ми починаємо їх, а народився він 14-го. Тобто ті ж самі 2 тижні можна було б ще витратити, принаймні мені, на роботу. І потім, після народження, я провів би більше часу з малюком і допомозі мамі. Мені цікаво твоя точка зору на підготовку в плані якихось теоретичних знань. Ось так як це перша дитина, майже не маю уяви, що таке малюки, як з ними себе вести. Чи достатньо було тобі підготовки той, що ми дивилися курси від Pampers, що якісь там курси від пологового, чи все ж таки появлення малюка це було шоком і несподіванкою? В цій темі ми готувалися з тобою разом, адже багато книжок, які ми читали разом. Ми дивилися ті ж самі курси, все разом. Це дуже важливо, якщо ви з дружиною на одній хвилі знаходитесь після того, як малюк з'являється. Або принаймні, якщо, наприклад, дружина прочитала щось нове, вона одразу ділиться з чоловіком, що я таке почитала, що ти думаєш, будемо так чи ні.
Це теж важливий такий пунктик, щоб дійсно виховання, поведінка з дитиною, як його там вкладаєте спати, як ви тримаєте на руках, як ви його миєте, щоб ви робили схоже, а не кожен по-різному. Згодна з тобою, це реально надважливо бути на одній хвилі. І от саме під час вагітності, коли, ясне діло, що матуся дуже переживає, як далі все буде, і вона купу інформації перелопачує, щоб вона і чоловіка залучала, а він її підтримував. Мені здається, що це ключик до успіху в майбутньому. А також, окрім того, що підготовка разом, оця інформація разом, окрім цього, мені здається, що дуже було важливо присутнім бути на різних медичних штуках, типу УЗД малюка, спостереження вагітності, і у нас були партнерські пологи, навіть це. Для деяких чоловіків це може бути не їх варіант, а от ти пройшов через це, поділись своїми враженнями, і чи вважаєш ти, що це правильно було? Так, я вважаю, що це було правильно. Стосовно медичних оглядів, дійсно важлива була підтримка дружини в цей період, адже особливо, якщо це перша вагітність, це надважливо, тому що, уявіть собі, дружина йде в невідоме місце, не бачила цих лікарів, не знає, що там будуть за обстеження проводити, не знає, що їй скажуть, чи нормально розвивається вагітність, чи ненормально, не знає, що далі після цього буде, в залежності від того, що там скажуть, як їхати потім самій додому, це дуже тяжко. І не хочеться дружину в такий момент залишати одну. Тож тут варто виділити цей час, тим паче воно займає декілька годин всього, і там раз, скільки місяців у нас були ці поїздки? Та раз на місяця-два, напевно. От, це не дуже багато часу для того, щоб дружина почувала себе дуже добре під час вагітності. І додам від себе, якщо приходиш в жіночу консультацію з чоловіком, то тобі супер, ти впевнена, тобі не страшно, ти там себе почуваєш взагалі ок. А коли приходиш одна, і ще тобі так якось ніяково, страшно хвилюєшся, і бачиш, що а хтось з чоловіком, то це дві величезні різниці. Тож, чоловіки, майте на увазі. Так, а далі з приводу партнерських? Це теж цікава тема. Мабуть, зараз теж варто чоловіку бути присутнім в цей момент, тому що консультації – це одне, так, і рівень страху там один, а на пологах зовсім інше. Оскільки пологи можуть відбуватись абсолютно по-різному. Те, що там батьки можуть розповідати, як у них було, в тебе може бути зовсім по-іншому. І так само подруги можуть розповідати, в них по одному, в тебе по-іншому. Багато чого, до чого ти можеш не бути готовим. І мати поряд людину, яка просто допоможе тобі чайочку принести, просто допоможе вбиральну пройтися, прогулятися, бути поряд за ручку потримати. І ночі можуть бути безсонними просто-напросто перед самими пологами. І щоб була поряд людина, яка пройде цей етап разом, це теж важливо. Мені сподобалось. Було складно, скажімо так, майже знепритомнів в певний момент. Але потім мене повернули до життя, повернули за твою спину, і ми побачили малюка разом. Мабуть, навіть я першим побачив його, тому що я знаходився вище голови дружини. До речі, тут зіграло важливу роль, що ми прочитали про те, якими можуть бути малюки одразу після пологів. Тому що і навіть того, що ми прочитали, було недостатньо, тому що в реальності трохи страшно було. Але оскільки ви разом, ви потім чуєте, як він кричить, ви цьому радієте, робите першу фоточку, повідомляєте батьків, знайомих, друзів. І все це разом робите, а не просто чоловік сидить вдома і отримує смс-ку, типу, синочок, 3200. Да, це супер прикольний момент щодо фоток. Тільки нещодавно побачила, що чоловік багато знімав там, не прямо всього процесу, а вже після народження малого. От прям перші 20 хвилин, коли я там навіть ще не уявляла, де мої речі, де я, хто я.
Він познімав відоси, записав мої емоції. Відоси в форматі, типу, невеликих інтерв'ю, ну що ти, як ти, що відбувається. Це так круто, тому що, ну так влаштований жіночий організм, ми забуваємо половину там, що відбувалось під час пологів. Це правда, і оці відоси зараз це для мене скарб. Дякую. Да, вже було декілька в нас з тобою ситуацій, коли дружина переглядала в галереї ці відео, така, я це казала, а таке було? Таке дійсно було? Не вірю. Да, і ще фоточки дуже круті, ну ніхто такого не зробить, якщо чоловіка не буде поруч. Угу. Ось чоловіки, зробіть таке, і ваша жінка буде вам вдячна. Ну, пологи то зрозуміло, що надскладно і боляче, і підтримка дуже потрібна в цей момент жінці. Але під час вагітності теж бувають симптоми, які жити не дають. І це і нудота з токсикозом, і печія, і біль в кістках. В ці моменти, коли у мене, як у твоєї дружини, було щось таке, і я перетворювалася в ниючий, ходячий, болючий комок, як тобі було співіснувати зі мною, що ти відчував і як допомагав? Спочатку хочу сказати, що я не вважав тебе на той період ходячим, ниючим комком, як ти сказала. Я хотів повністю тебе підтримати і облегшити цей період. Було декілька різних речей, що я робив. Перше, це постійна турбота і підтримка не тільки словами, але й діями. Наприклад, часто просила поїсти. Причому не було таких, звісно, скажених різних запитів, типу там мікси, сільотки з гущонкою і так далі. Такого не було. Були, звичайно, там просто яблучка, хочеться зеленого, свіжого, смачного яблучка. І приходилось ходити по магазинам шукати. А це ж було зимовий період. Так легко не знайти. Приходилось обходити райончик і знаходити ці яблуки. І в додачу до яблук якісь смаколики, шоколадні теж, типу кіндера, приносились. Були різні етапи, коли ти полюбила солоні помідори. Теж їх треба було знаходити саме ті, що тобі сподобалися, ті, що мої батьки, мабуть, привозили, так? А до цього перепробувала купу доставок в магазині, і, коротше, все було не то. Да. А потім знайшлись ті самі, які подобалися. До речі, інша штука, яку важливо робити, це, знову ж таки, нагадувати про елементарні речі в побуті. Наприклад, якщо печія, то випити таблетки. Тому що, як я вже казав, є така штука, як вагітний мозок у жінок, і чоловічий мозок тут може допомогти робити раціональні речі. Як от випити таблетку від печії, і воно дійсно допомагало. Ну, а як ти реагував, коли я постійно скаржилася, і от кожного ранку одне й те саме? Не набридало тобі це? В цілому ні, але у нас були ніби якісь моментики, що реально було одне й те саме, і ми трохи більш детально про це розмовляли і приходили до якихось рішень або способів, як це можна покращити. Адже коли в тебе там протягом 2-3 тижнів одна й та сама проблема мучає, це було, мабуть, от якраз коли ти почала пити таблетки від печії. Тобто у тебе вона почалася, ця печія, вона тебе мучила, і ти ніяких способів казала, що типу, це нормально, нічого від цього нема. І перед тим, як ми поїхали на консультацію до лікаря, я сказав, запитай точно про це, про печію, як можна з цим боротися. І ти знайшла тоді і таблетки, жувальні таблетки, плюс сиропчик теж. І воно дійсно покращило твій стан. Але от вислуховувати тебе і підтримувати в цьому стані – це теж важливий обов'язок для чоловіка вагітної дружини. Дуже тобі дякую. Я реально пам'ятаю, як це було приємно. І коли був токсикоз, я їздила на роботу, кожного ранку спускалась в метро, і там мені ставало якось надпогано. Я кожного ранку тобі пишу майже одне й те саме, але кожного разу отримувала такий заряд підтримки і реально розуміння, що це рятувало мої найгірші дні. Так, а мені було не впадло це все писати, адже це дійсно допомагало бути в кращому стані моїй дружині і мені. І ще одна просто неймовірна штука, яка з твоєї сторони полегшила мій стан дуже сильно, це щоденний нічний масаж. О, да, це окрема тема. Цьому не учать в університетах, ні на курсах, ніде. Це з'являється в чоловіків під час вагітності.
Просто треба розкрити цей талант, один раз спробувати. Дружина підскаже, де краще, куди краще натискати, де краще жмакати. І потім регулярно це робити. І дружина перетворюється в ангелочка. Після цього засинає як малюк. Да, і вона буде згодна і ще на одну вагітність, і на 2, і на 3, і на 4. Тому що, повірте, чоловіки, це щось неймовірне. От масаж – це приємно для всіх, але для вагітних це настільки кайф, що я досі аж сумую за вагітним станом тільки через те, як було приємно під час масажу. До речі, масаж не єдина штука, яка б була приємною під час вагітності. Знаєте, оце таке, типу, особливе відношення до вагітних, коли їх всі дуже оберігають, коли там уступають місця і все таке інше. Ну, зрозуміло, що це не з'явилось просто на рівному місці, тому що, ну, давайте там поважати вагітних. Їм реально складно, і їхнє життя люди намагаються якось полегшити. Це стосується, а вже ж, і найближчих людей. І як чоловік, ти забрав багато обов'язків по дому, які раніше навіть не були твоїми. Якось перерозподілилось все, що у нас відбувалось, і це, з моєї сторони, кажу, було дуже круто. Розкажи, поділись нашим досвідом, що ти робив і як це для тебе було. Окей. Розпочну, мабуть, з звичних побутових речей, таких як помити посуд, поставити прання, поприбирати, замітати, попилососити підлогу. Раніше, дійсно, цим займалась більше ти. Ну, вона казала, що їй це подобається. І це робила все. Але під час вагітності ми вирішили, що не буде так продовжуватись, бо вагітній дружині треба більше відпочинку. Я на цьому наголошував постійно, переляж відпочинь, краще посиди, тут я зроблю. Особливо, коли я підходжу на кухню, а бачу, що вона перемиває посуд, хватається за мітлу, за пилосос. Кажу, ні, ти іди воно там на стульчик або на диванчик, пересядь, відпочинь, і я це займуся. Так, його фраза була так: іди лягай, а я все зроблю. І я жила, лягала і така... От, і дійсно все робив. Багато з чого, все одно у тебе іноді прокидалися такі моменти, що або непомітно просто від мене якось ти це робила, або навіть при мені казала, що мені зараз це треба, і ти робила. Але в більшості випадків це все забирав на себе я. І це не складно. Реально, скажу по секрету всім чоловікам, це не складно. А ще це класний скіл, який знадобиться після появи малюка. Угу. Плюс, з іншого, що хотілося б сказати, це про організування всередині дому, що ти розповідала частково, знову ж таки, в минулому випуску, пеленальні, коляски і так далі. За цим всім треба було ходити на пошту, в деяких випадках їздити кудись. І, звісно, тягати все це треба чоловікам, бо тоді ти вже була на останніх місяцях, і там максимально не треба якась нагрузка тобі додаткова. Тож все це було на мені. Перетягання шкафів всередині дому, як ми переставляли кімнати, щоб було зручно, теж це допомагав. Робив, не те, що допомагав. Та ще така крута штука, от ми з тобою двоє водимо машину там при потребі. І раніше, до вагітності, там якось по черзі, хтось хотів, хтось не хотів, було так плюс-мінус 50/50. А під час вагітності... Стало по-іншому. Все це забрав на себе. Так. Навіть мені не треба було просити. Ми якось сідали в машину, і от вагітний такий стан, ти так, щас би просто кайфануть, чилить, розслаблятися, і якось без слів навіть. Ти мене розумів, просто завжди був за кермом. Це кайф. Угу. Інша штука, яку теж я пам'ятаю, чим допоміг так, це запуск цього подкасту. Це було твоє день народження. Ти ще за декілька місяців до нього почала розповідати, що хотіла б щось таке запустити. Як бачите, ми запустили це. Ви слухаєте зараз 8-й епізод цього подкасту. Ми регулярно викладаємо, записуємо. Без твоєї підтримки, без того, що ти забрав все по побуту на себе, і без можливості, яких ти створював для мене вагітною, цього б не було. Підтверджую. А інша штука така маленька, це теж по роботі твоїй стосовно сайту. Те, що ви тоді переносили сайт. Це теж були вже останній місяць.
І одна з твоїх останніх задач, які треба було закінчити до того, як ти підеш у декрет, це закінчити його, щоб він був уже в стані, в якому можна запускати. Тож, оскільки мені це було цікаво, оскільки це моя спеціальність, було дуже легко над цим працювати. Я міг набагато швидше зробити цю задачу, ніж там ти б розбиралася довше і так далі. Таким чином полегшити ще тобі оцей перехід з робочого стану вже в передмалюковський стан. Так, я ж працювала майже до останніх тижнів, і от, чесно кажучи, на саме останніх тижнях це було вже важко, і нереальний був кайф і щастя, коли прилітають якісь робочі тасочки, і я так в телеграмі Сережа, треба зробити то-то-то, коли буде. І ти кажеш, сьогодні буде. А іноді навіть прямо зараз. Онови сторінку і вже готово. Були такі так. маленькі задачі теж. Сподіваюсь, от такі спогади і милі дрібнички, які, можливо, не одразу приходять в голову, будуть корисні слухачам і зроблять ще якихось вагітних дівчат і жінок більш щасливими. А зараз, в останній частині цього випуску, хочу запитати в тебе про твої емоції і внутрішні переживання під час вагітності. От зараз, вже сумуючи те все, через що ми пройшли, те все, що ми пережили, як все було, що для тебе образ вагітної жінки? Які в тебе залишились спогади, і як би ти описав цей період в декількох реченнях? Згадуючи цей період, з чим я міг би порівняти вагітну жінку, це от реально з немовлям, коли він з'явився, багато яких потреб треба задовільнити, щоб дитя не кричало. Добрий день. Багато, нам памперси замінювати не треба, але кормити теж треба було. Допомагати пересуватись теж треба було. Взагалі ніякої складної роботи не давати. І багато хто казав, що вагітна жінка, вона потроху перетворюється на дитину таку. І це дійсно схоже було на це. І за цим приємно було спостерігати, і приємно було бути поряд в цей період з тобою і піклуватись про тебе. А сильно тебе це відволікало від власного життя, власних потреб, роботи і всього іншого? Да ні. Певний час воно займало, але ж і робота не займає весь день. Тож приходилось іноді, коли там, наприклад, вже лягаєш спати, я не лягав спати, а треба було закінчити якісь робочі задачі. А протягом дня міг більше часу приділити тобі, тим же поїздкам до лікаря, походам в магазин за продуктами, просто бути поряд, вислуховувати і так далі. А в цілому для тебе цей досвід ок? Бути чоловіком вагітної жінки? Так. Я готовий зараз заявляю офіційно на всю Україну, на всіх, хто це слухає, що ще мінімум 4 рази я готовий побути чоловіком вагітної дружини. Без проблем. Вау. Під кінець поділись, будь ласочка, якимось спогадом, який для тебе дуже приємний, і що б ти порадив зробити парам, які чекають на малюка під час вагітності, щоб на все життя згадувати це з посмішкою. Одне з найприємніших – це те, коли ти повернулася, коли ми почали знову разом жити і жити тим, що у нас з'явиться малюк, разом це все планувати. Це було круто. Але це унікальні зараз обставини такі. Ця порада чисто зараз. Будьте поряд. А в цілому вагітним парам я б порекомендував би фотосесію зробити. Парну фотосесію в студії, в різних образах. Тому що ці фото, які зроблять, з таким кайфом зараз їх можна переглядати і треба переглядати. Окрема штука ще це фотосесія малюка в перші тижні, коли він з'явиться. І щоб потім зробили такий фізичний альбом, який можна пощупати, скажімо так, то це неймовірний досвід, який ми з тобою пережили в різних таких крутих
образах ти бачиш свою дружину з цим животом, як вона суперовськи виглядає, коли дійсно з дружини роблять богиню під час цих фотосесій. І розкриваєшся трохи по-іншому. Це не як бачити 9 місяців дружину завжди там в одному і тому ж одягу, який ти там звик, а тут ти бачиш перевтілення в реально круті образи, які нам фотограф давала. Це було дуже круто. Боже, навіть не думала, що у тебе саме такий погляд, але згодна з тим, що фотосесія – це топ. Як дружина кажу, що там контент просто пушка, і так приємно переглядати, і нам ще беки наснімали відосиків. Їх можна зараз і в Тіктоці використовувати, і просто передивлятися, і робити відео типу очікування малюка, а потім бам, і він з'явився, і вже ось все таке, це дуже приємно, тож ми сімейно рекомендуємо. Знаєш, тут є один момент, який ми втілимо з тобою, мабуть, під час наступної вагітності. Це те, що я бачив в Тіктоці, знаєш, знімають такі відео, де живіт дружини обмальовують, де там, типу, очі і ротик, якісь там танці або прикольні фоточки, типу, роблять в такому вигляді. От таке ми пропустили з тобою. Або якось, знаєш, під час вагітності як роблять фоточки, що типу там, чи арбуз якийсь, типу він росте, а потім вже фотка в цьому ж місці вже з дитиною. Ти робила щось схоже просто з своїм животом один раз, а тут якийсь, типу, ще обернуть це в гарний образ, і було б теж кайфово зробити наступний раз. Да, прикольно. Я ще таке бачила, типу, пузіка, і чоловік рукою так робить вліво, вправо і кулачком дає об живіт, а потім з'являється малюк, і він так об малюка. О, клас. Теж, не остання вагітність, так що Да. ще все попереду. Дуже дякую тобі за відвертість, за таку цікаву розмову. До речі, ми не домовлялись, про що саме ми будемо говорити, не репетували, просто сіли і записали. Кого цікавить версія без обрізання різних моментів, які ми тут виріжемо, підписуйтесь в Інстаграмі, пишіть, що ми з кінця 8-го випуску нам треба вирізані моменти. І ми вам перейшлемо. Після цього ми з вами перейдемо на інший рівень спілкування. Да. Дякую тобі дуже. І у мене залишилось таке запитання. Якщо ти побачиш уяви перед собою чоловіка вагітної дружини на першому місяці вагітності, яку б ти пораду йому дав, або кілька порад, от прям декілька таких потужних головних речей, що йому треба зробити, щоб вагітність для їх пари пройшла незабутньо і казково? Я б тут сказав однією фразою: просто будьте поряд. Не залишайте дружину одну в будь-яких ситуаціях. Було б це просто під час засинання, або зранку під час перших проявів токсикозу, або перша поїздка в лікарню, або будь-яка поїздка в лікарню, або під час того, як дружина трошки ниє про свій стан, про свої почуття. У всіх цих випадках чоловік потрібен дружині поряд. Так, і ще обов'язково, коли вона замовляла купу всього, їй треба сходити на нову пошту, а вона в своїх вагітних лапках не зможе стільки всього унести. Теж будьте поряд і в цих ситуаціях. Ні, насправді це дуже класні слова. Дякую тобі за них. Дякую за те, що несеш на всю Україну такий меседж. І нам, до речі, потрібні друзі з дітками. Відгукніться. Ми дуже шукаємо родини, у кого вже є малюки, або хто чекає. Так, не пугайтеся. Нам потрібні родини з дітьми, не пугайтеся цих слів. Це було сказано в дружній манері. Не хвилюйтесь. Нічого за вами робити не буду. Просто маю на увазі, що ми відкриті до нових знайомств, тож пишіть мені в Інстаграм, контакти залишу в кінці випуска. А мій Інстаграм надаш? А твій Інстаграм дам. Все, добре. Підписуйтесь на Інстаграм мені, чоловіків вагітних дружин, і пишіть щось. Слухай, це так звучало, знаєш, типу, будь ласка, напишіть хоч словечко. Ні, звертайтеся за порадами, ми будемо раді допомогти. Але я хотіла сказати, що дякую тобі, мій коханий чоловік, за
підтримку мене під час вагітності, за цей подкаст і за шеринг твоїх знань, почуттів і порад з аудиторією, з тими, хто чекає на появу малюка. Так, без проблем. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментарі, до речі. І зустрінемось в новому сезоні, якщо він буде. Це залежить від вас. Напишіть, якщо чекаєте на новий сезон в коментарях. Обов'язково слухайте попередні епізоди цього сезону, підписуйтесь на YouTube канал. YouTube канал називається «Щоденник мами-початківця». Там зараз починає з'являтися відеоконтент, і в найближчому майбутньому з'явиться ще багато цікавого. Чекаю вас там. А я, як монтажер цих майбутніх відео на YouTube-каналі, можу сказати, не речіть на монтаж, будь ласка. Я стараюсь. Батя, я стараюсь, будь ласка. Я зараз проходжу курси, так що все буде нормально. Пишіть тільки коменти. Хороші. No haters, please. Please. Ми початківці, будь ласка. Дякую тобі за прослуховування. Переходь за посиланнями знизу і підписуйся на мене в Інстаграм. Там я Еліна, нижнє підкреслювання, буквочка К і ще одне нижнє підкреслювання. І обов'язково пиши з будь-яким фідбеком або питаннями. Також став зірочки та залишай коментарі у Apple Podcasts або лайки і коментарі на YouTube. Це допоможе просуванню подкасту, а я буду тобі дуже вдячна. Ділись подкастом зі знайомими вагітними і бажаю, щоб усі питання, пов'язані з підготовкою і появою малюка, були найбажанішими, найприємнішими і найвчаснішими для тебе. Дякую тобі! Почуємось в інших епізодах щоденника вагітної подруги.